А люди не бояться єпископів. За інших не відповідаю. Я жартую. Як папа благословляє призначення єпископів, якщо їх не знає? А тому він питає. Тому він має своїх представників в різних країнах. Вони називаються апостольський нунцій, який знає того чи іншого кандидата по імені і також довідується від, робить такі дослідження і питається, і відповідно вивчають ту чи іншу кандидатуру, і тоді апостольський нунцій, чи патріарх нашої церкви, скажімо, особисто представляє Святішому Отцеві цього кандидата. Тому Святіший Отець довіряє своєму післанцеві і главі церкви. Хто може покарати єпископа? Єпископа карає трибунал, трибунал Верховного Архієпископа, який створений в нашій патріаршій церкві, а також апеляційний апостольської столиці, сигнатура апостольська. Що надихає на служіння у страждаючому регіоні? Звісно, в часі війни не просто, але мені дає силу, перш за все, молитва, співпраця з моїми священниками, які є дуже жертовні, приклад глави церкви, як пастиря. Отже, і також моє покликання служити. Я не можу не служити. В природі моїй є служити для свого народу, для церкви, для Бога. Чи добре знаєте всіх священиків екзархату? Всіх по імені знаю, і священиків, і їхніх дружин, і діточок. Чому єпископа називають владикою? Має владу, як єпископ. Я жартую. Владика – це є такий духовний термін, біблійний термін. Владика – це є той, який є батьком для своїх підлеглих. Навіщо церкві стільки ієрархії? А ієрархії небагато. Є глава церкви, є єпископ місцевої церкви і все. І місцеві священики, які є делегований єпископом. Чи всі єпископи мають секретаря? Мали би мати. Іншу назву має канцлер. Це, який повинен бути з уряду біля єпископа, щоб його документи були важними. Офіційні документи, які він видає, завжди мусить мати підпис канцлера. Чому єпископи мають різні ризи? А тому, що різний матеріал собі купили. Переважно ми маємо синодальні ризи, вони одинакові. Але також тут питання зручності, наскільки ці ризи є зручні, а також відповідно до свят ми беремо ризи ті того чи іншого кольору. Узор, який на ризах, він такого великого значення не відіграє, тому вони різні. І не впливає на літургійне життя церкви. Чому Павло писав про одружених єпископів, а зараз вони не одружені? В перших віках християнства були одружені єпископи, але потім з плином часу церква вирішила, що краще бути неодруженим, щоб не було зловживань і в фінансових питаннях, і в кадрових питаннях, і так далі. Яким чином допомогти священнику, що вигорів? Різні є способи. Перше, бути поруч, дуже близько, і розмовляти з ним. По-друге, є дати можливість йому змінити обставини і відбути якісь реколекції собі, чи просто відпочинок, місяць відпочинку, скільки він буде потребувати. Але завжди є дуже важлива також молитва за того священника, щоб Господь дав йому сили.